Його бралися поставити на ноги медики Ізраїлю, Польщі та Сполучених Штатів Америки, та він досі прикутий до ліжка. Йдеться про героя України, хмельницького спецпризначенця Олександра Петраківського. 4 червня йому виповнилося 29 років. Та замість того, щоб насолоджуватися життям та виховувати доньку, майор Олександр Петраківський вже 3 роки бореться за життя. Після лікування в українських шпиталях та клініках Ізраїлю, Польщі та Америки реального результату добилися все-таки українські лікарі, щоправда, приватної лікарні. Так вважають рідні Олександра. Він спитається спиратись сам на ноги, коли йде вертикалізація, його ставлять підвісна система, і він от уже намагається спертись на ноги. Він якийсь, я б сказала, набагато живіший, чим був до того. Він неділі дві назад, знову ж за рік проміжку після Польщі, він сказав 2 склади, мама. Якщо позитивна динаміка лікування збережеться, то за кілька місяців Олександра Петраківського на 28 днів відпустять додому, щоб перевів подих від лікарень. А бій за власне життя для хмельницького спецпризначенця розпочався після битви у Луганському аеропорту. 20 липня 2014 року, тоді ще капітан, він повів колону на Луганське литовище та потрапив у засідку. Розвідувальній групі нічого не залишалося, як прийняти бій. Під час цієї сутички 2 українських бійців загинуло. Цифра могла б бути більшою, якби не відвага командира. Олександр Петраківський віддав свою каску молодому солдату. Сам же отримав 2 уламкові поранення просто в голову. Олександр Петраківський переніс кілька операцій. Вперше в польовому госпіталі, наступні – у Харкові та Львові. Та бажаного результату вітчизняні лікарі досягнути не змогли. Тож постало питання лікувати Олександра за кордоном, а саме в Ізраїлі. Там за 4 місяці медики стан військового таки стабілізували. Однак через брак коштів Тель-Авів довелося покинути. Далі порятунку шукали вже в Польщі. Ми в Польщі були, там мінімум давали, мінімум медикаментів. То він почав в Польщі розмовляти. Він вже, мама, сказав губами. Подивитися на успіхи польських медиків приїхали представники Міністерства оборони та охорони здоров'я України. Спецкомісія після обстеження українського бійця за кордоном вирішила забрати його назад, в Україну. Олександр Петраківський більше місяця просто пролежав у київському шпиталі. Бо, як виявилося, можливості нашої медицини закінчуються вже на етапі діагностики. Ні про яке лікування героя в Україні вже не йшлося. Для улучшения состояния пациента ему необходимо проведение специфической специальной нейрореабилитации в специализированном центре. К сожалению, в условиях Украины у нас такой военной медицины мы не можем предоставить такие условия. Увесь час поряд із Олександром Петраківським його батьки. Лише на їхніх плечах і совісті лікування військового. До речі, саме рідні знайшли чергову клініку у Г'юстоні, де були готові взятися за їхнього Сашка. Однак за 5-місячне лікування у Меморіал Херман потрібно було викласти шалені гроші – понад 700 тисяч доларів. Петраківські таких коштів самотужки знайти не могли, тому змушені були постійно штурмувати владні кабінети. І гроші таки виділили, але до Петраківських вони не дійшли. Лише через кілька місяців героя України таки вдалося відвести у США. Позитивних зрушень, які вони обіцяли, взагалі ніяких не було. Реабілітації, як такої, можна сказати, порівнянні даже з тією ж Польщею, даже з нашим військовим госпіталем центральним, нульова реабілітація. Вони поки приходили, поки брали сина, поки доїжджали в процедурний зал, і відтоді з часу того, що вони мали займатися, вони займалися менше половини. То, щоб шукати нові варіанти для порятунку сина і щоб державні гроші не пропали даремне, родина Петраківських знову повернулася на Україну. Після кількох місяців у столичному військовому госпіталі українського бійця визвалася лікувати приватна клініка у Броварах. І вже менше ніж за 60 днів з'явилися позитивні результати. Тож рідні сподіваються, що літо Олександр Петраківський проведе вдома.